Берег річки Дніпро – практично ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. Але нерідко наслідки для природи далеко не ідеальні. Ось декілька метрів водою і замість прозорих вод Дніпра щось схоже на болото. Це левкові ями – протока, яка точно не повинна так виглядати. Нерестовища поступово деградують та міліють через те, що погіршується водообмін та вони засмічуються як деревами, так і продуктами вже вторичного розкладу. І через це риби попросту на сьогоднішній день ніде не реститися. Ось пластикові та скляні пляшки, пакети, недопалки, різноманітні упаковки. І це лише частина сміття, що ми тут побачили. Наші любителі, рибаки, люблять посидіти вечором, відпочити, а за собою брати не люблять. Одні смітять, інші прибирають. Цей принцип для безвідповідальних людей. Природу любимо, віддихаємо тут, насолоджуємося цим, а от мусор не любимо. Як ви вже зрозуміли, цей чоловік не засмічує природу, а навпаки прибирає сміття за іншими. Його звати Роман. 4 мішка і цього мало. 5 квадратних метрів, із них 4 мішки сміття. І це не межа. У цьому переконалася і наша знімальна група. Адже ми вирішили теж допомогти у прибиранні. 3 хвилини понад 20 пляшок з-під алкогольних напоїв. І мішок заповнений до країв. Що ж, тут потрібні сотні рук. Але сміття не лише на березі, але й на дні. А як же прибрати під водою? Приблизно ось так, знайомтесь, цього водолаза звати Максим. Він, як і інші його колеги, прибирає сміття з дна річки. Дихання можеш затримати на 2 хвилини, ой, до хвилини. Скільки в руку повіситься, стільки й можеш взяти. 2-3 пляшки та кілька пакетів за одне занурення. Фізично, кажуть водолази, доволі складно. Тож, значно простіше не смітити. Втім, наголошують спеціалісти Держагентства рибного господарства, шкодить річковій фауні не тільки непотріб, що накопичуються у воді, але й недотримання правил рибальства. Адже нині триває нерестова заборона на вилов риби. Забороняється рибалити з човнів та риболовля саме на нерестовищах. Саме через рибалок, кажуть фахівці, кількість риби у Дніпрі в рази зменшується. У період весняно-літньої заборони дозволяється любительське рибальство однією вудкою із одним гачком і спінінгом з берега за межами нерестовищ. За лов риби вудкою на нерестовищі передбачена адміністративна відповідальність, тобто штраф від 34 до 170 гривень або попередження. Але фахівці та найбайдужі закликають усіх городян дотримуватись правил рибальства та не смітити, аби вберегти природу для нащадків. Понимаете, как? Мы не хотим уезжать из нашей страны. Там, где лучше. Мы хотим здесь, у нас, сделать лучше. Милослава Бондаренко, Олег Мовчанюк, ТВ5.